14 учасниць переселенок взяли участь у дводенному тренінгу «Єднання заради дії». Проєкт спрямований на всебічну підтримку, інтеграцію та адаптацію внутрішньо переміщених осіб до нових реалій. Анна – вчителька з Харкова, яка приїхала до Ужгорода в кінці лютого. Дівчині цікаво вивчати психологію, адже це неабияк знадобиться в роботі з дітьми. Мені було дуже цікаво, час минав дуже швидко. Я дізналася багато, перш за все, я хотіла розібратися в собі, свої емоції, відчуття, як справлятися. І надалі я би хотіла якось вміти допомагати іншим, хоч би навіть своєму колу, дітям своїм, справлятися з емоціями. Це цікаво для мене було і мені дуже подобається. Дар'я Осокіна приїхала з Дніпра в кінці лютого. Тут переселенка займається волонтерською діяльністю. Знання та навики, які вона отримала на проєкті, знадобляться дівчині в її роботі. Були групові такі у нас заняття на першому дні. Ті, котрі ми можемо робити як інфобезпеку, коли ми забуваємо і читаємо багато ЗМІ, і як вони впливають на нас, і як ми це можемо подавати для тих, хто дійсно хоче і кому потрібна допомога. Ті, хто переселенці, ті, хто місцеві, ті, з ким це можна пропрацювати, щоб зробити такі навички, сформувати новий досвід. Заняття для внутрішньо переміщених осіб проводить Тетяна Коваленко. Вона – психолог і співорганізатор проєкту «Єднання заради дії». Сама Тетяна в 2014 році покинула рідний Донецьк. Тому вона знає, як допомогти людям, які опинилися в такій самій ситуації. Ми навчали їх методам подолання стресових реакцій, вміння опанувати себе в критичній ситуації. Були дихальні вправи, вправи на заземлення, є інформація взагалі про стрес, про емоції, як з ними працювати, про ті емоції, які переважають зараз цих людей, це тривога, розчарування, гнів. Ми навчали, що з ними робити, як допомагати іншим. Це сьогоднішній день присвячений тому, як ті знання, що ми тут отримуємо, ще внести в свою сім'ю або в своє оточення, як допомогти тим, таким, як я. В подальшому проєкт розширять на 18 громад. Для учасниць передбачено ряд цікавих активностей. Для медіаграмотності, соціальної згуртованості і навіть академія адвокації. І завдяки таким тренінгам люди отримують навички для того, щоб відстежувати свій особистий стан, працювати над своїми ресурсами, відновлювати їх. І це дуже важливо в умовах повномасштабної війни Росії проти України. І нам програма «Єднання заради дії» дуже важливо підтримати системно внутрішньо переміщених осіб і надати їм такі можливості, які вони потребують. Це вже шостий тренінг. Наступне місто, де реалізують дводенні заняття – Мукачево. Проєкт реалізують в Україні у партнерстві з благодійним фондом ССС за підтримки Державного департаменту США.